Вітаю вас. Я називаюся Ярослав Рицак, і на запрошенні та при підтримці проєкту The Ukrainians я веду свій подкаст, який віднедавна і так називається «Подкаст Ярослава Рицака». Ми говоримо про історію, ми говоримо про музику, але оскільки зараз є війна і час Великого посту, то музики маємо якнайменше або зовсім не маємо, а продовжуємо говорити про війну, бо це центральна тема сучасності, не тільки в Україні, але й у всьому світі. Я говорю про війну не як про як воєнний експерт, я говорю радше історик. Я пропоную дивитися на цю війну з історичної перспективи, бо я вважаю, що історія тут має що сказати. І сьогодні хочу пропонувати тему, на яку вже досить багато говорив, але я весь час цю тему розвиваю і хочу поділитися з тим, на якому стані зараз я і думаю про цю війну. І ця тема, це називається «Війна як катастрофа і війна як нагода». І, відповідно, наш подкаст буде ділитися на дві частини – «Війна як катастрофа» і «Війна як нагода». Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, я займаюся подкастами в The Ukrainians. Цього року наша медіа святкує 9 років. Щоб підтримати нас, долучайтеся до нашої спільноти. Усі амбасадори та амбасадорки отримують друкований журнал «Reporters». Новий номер присвячений українським військовим і вийде друком вже у червні. Приєднуйтесь! Почнемо з війни як катастрофи. Очевидно, тут найбільше промовляє статистика, хоча ми розуміємо, що в час війни статистиці трас тяжко довіряти, бо вона буде неповна. Більшість експертів звертається так званий best estimates, тобто найкращі оцінки, які можна зробити в різних способах. Але навіть якщо ми беремо цю недосконалу приблизну оцінку, то можемо сказати вже таке, що після року і майже двох місяців війни ми вже переконані в тому, що теперішня війна України з Росією є одною з найбільш кровопролитних у сучасній історії, коли маємо під сучасну історію, історію останніх 200 років, а особливо останніх років після закінчення Другої світової війни, ми не маємо втрат воєнних. Очевидно, ці втрати засекречені. Мусимо сказати на честь української армії, що в нас це більша таємниця, ніж в Росії. Ну, очевидно, наші втрати є менші, але навіть якщо б ми почали рахувати за тою самою методологією best estimates, то можемо сказати, що втрати на полі бою з обох сторін є вже значно вищі, ніж в типовій війні сучасної доби. За статистикою, більш-менш за останні 70-80 років під час війни на полі бою гине середньостатистично біля 200 військових. Зараз говориться про те, що в українсько-російській війні показники набагато вищі і місцями, окремі місяці, окремі дні, сягає 500 осіб. Тобто це вже договорить говорити про те, уявити собі, якого характеру є ця війна. Якщо ж говорити про втрати цивільного населення, то ми маємо статистику досить надійну за перший рік. І ці втрати становлять 8 тисяч людей, які загинули. З них, що не сумніше, 500 дітей. Ще 13 тисяч поранено, а ще 15 тисяч зникло безвісти. Крім тих прямих витрат, є непрямі втрати, і ці втрати пов'язані з масовою міграцією людей з прифронтових зон, і вони зараз становлять вражаючі цифри. Це 8 мільйонів осіб, переважно жінок і дітей, які рятувалися втечі до Європи, і ще 2 мільйони, які Росія депортувала на свою територію. Тобто ми можемо говорити дуже приблизно, що втрати зараз може становити населення, прямі і непрямі, як це рахують демографи, близько 10 мільйонів. І це дає нам основу для порівнянь з українською історією. Звичайно, на щастя, ані розмах воєнних дій, ані тривалість воєнних дій не досягає того обсягу, того об'єму, що було під час Першої і Другої світової війни. Нагадаю, в цій війні, в Першій і Другій світовій війні Україна була центральною, одна з центральних територій, які вирішувалася доля кожен з тих воїн, тому втрати були величезні, як особові, так і матеріальні. На щастя, можу сказати, що ці втрати цієї війни не порівнянні з масштабами втрат, але якщо війни буде далі так продовжуватися, то вже зараз експерти говорять, що Україна може дорахуватися від четвертини до третини свого населення. Тобто це майже приблизно стільки, скільки Україна втратила між 1914-1945
роком. І це де дуже чіткі уявлення, чітке уявлення про масштаби тої гуманітарної катастрофи, яку зараз переживає Україна. Крім, очевидно, особистих втрат, є величезні втрати матеріальні. Майже повністю старті з лиця землі десятків населених міст і сіл, знищені підприємства, комунікаційні лінії, об'єкти енергетики водопостачання. Ті наші солдати, воєнні, офіцери, які приходять, приїжджають, вертаються з поля битви, кажуть, що дуже часто це зона, де 20-30 кілометрів дослівно немає нічого. Випалена земля, воєнна пустеля. Окрім горя для мільйонів людей, як і втрат життів найближчих, так і матеріальних втрат, ці знищення несуть з собою ще й дуже тяжкі екологічні наслідки, про які говоримо набагато менше, але, тим не менше, вони дуже тяжкі. Ну, скажемо, щоб уявити собі міру втрат, то скажу таку цифру. За підрахунками, за рік і більше війни загинуло майже 6 мільйонів домашніх тварин. У Чорному морі внаслідок воєнних дій загинуло щонайменше 50 тисяч дельфінів. Це екологічна катастрофа, яка ставить певні біологічні види на межу знищення, чи зникнення. І, зокрема, зникла одна порода біологічна в Україні – це поліська популяція медведя. Якщо говорити не тільки про флору, але й про фауну, то за загальними підрахунками в Україні згоріли біля мільйона гектарів лісу через обстріли. Ще більші втрати пов'язані із втратами родючих ґрунтів. Майже тисячі гектарів плодоносних земель заражені шкідливими речовинами. Більшість з цих земель – це дуже родючі ґрунти. Вірніше, вони такими родючими ґрунтами були. Бо під час та після вибуху боєприпасів відбуваються хімічні реакції, які здатні викликати кислотні дощі. Вибухівка, яка не використається під час вибуху, залишається у вирвах і льоді сірки або реактивних елементів. І що вийти собі настільки серйозна ситуація, екологи кажуть, що люди на Київщині, де минулої весни були активні бойові дії, і коли вони повертаються до сільського господарства, то якщо вони будуть користуватися продуктами цієї своєї праці, то це цілком реально може вкоротити їхнє життя через ці шкідливі екологічні наслідки отруєння ґрунту, яке безперечно продається на самі плоди праці. Зерно, картоплі, все інше. За загальними оцінками, на відновлення екології України потрібно не менше 15 років. Причому частина цих збитків вже наоборот, вони не відновлюються. Всі ці дані свідчать незаперечно, що внаслідок російської агресії екологічна ситуація в Україні сьогодні близька до катастрофи. А в південних районах України це вже просто реальна гуманітарна катастрофа, чи включення електрики, води і каналізації. Тобто, загальне підсумовуючи, якщо ти про втрати України під час війни, то за декілька місяців війни Росія принесла з собою в Україну такий рівень деградації, подібної до якої тут не бачили від Другої світової війни. І це ціна України. Очевидно, ця війна не є війна локальною. Це війна, без перебільшення, є за майбутнє, за контури майбутнього світу. І те, що це є так, підказує, що Україна впливає, війна в Україні впливає на весь світ. Я нагадаю вам, що ще на початку нульових років група експертів попереджувала, що наступні 30 років можуть стати вирішальними для дальшого існування людської цивілізації взагалі. Бо нагадаю вам, що за останні 25 років кількість населення на земній кулі збільшилася рівно 2 рази, а ресурси залишаються більш-менш одні й ті самі, і економіка росте не так швидко, як б хотілося, тими темпами, що демографія, то якщо це збережеться, це зберігається, то вже тоді казали, що в 30-му році відчуватиметься гостра недостача продовольства, енергії та води. За передбаченням експертів, в 30-му році світ стане на порозі досконалого шторму.
Всі ці прогнози, звичайно, розумілися без врахування російсько-української війни, а з цією війною ці прогнози стають ще набагато зловіснішими. Для порівняння, якщо рік перед війною, у 21-му році, в атмосферу було викинуто близько 2 мільйони тонн токсичних речовин, то за перші тільки півроку війни в Україні викиди становили 46 мільйонів тонн, тобто більше 20 разів. На карті світу зараз тяжко знайти куток, який би не був поражений теперішньою війною. Скажімо, мої друзі в Австралії розповідають, що для них дуже важливим є результат цієї війни, тому що перемога України буде означати додаткову гарантію, що Китай не наважиться напасти не тільки на Тайвань, але й на Австралію, чого вони сильно побоюються. Через брак російського та українського зерна уже літом минулого року почалося заворушення в Шрі-Ланці, Тунісі, Пакистану та Перу і дестабілізація Буркіна-Фасо, Малі і Чад. Тобто самі бачимо, де ці країни, а де Україна, щоб розуміти глобальний ефект цієї війни. Нагадаю, що директор Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі літом минулого року заявив, що якщо не будуть відновлені поставки українського врожаю через окуповані Росією Чорноморські порти, світові загрожує голодне пекло на землі. Декілька місяців тому появилася стаття Томаса Фрідмана, якого ви, очевидно, знаєте, коли читаєте «Нью-Йорк Таймс» чи в українському проєкті читаєте статті в «Нового времени». Він зробив несподіване для мене порівняння, чи провів аналогію. Виявляється, що війна в Україні має безпосередній вплив на амазонські ліси у Бразилії. Через те, що виникла величезна поставка і брак деревини у світі, а також зв'язаних з міндобрив, через цей брак це приводить до вирубки амазонських лісів Південної Америки. А нагадаю, ці ліси є природніми легенями планети. Якщо ж додати до цієї погрози Росії вжити ядерну зброю, то стає очевидним, світ знову став перед загрозою апокаліпсису. Можна сказати інакше, світ ніколи не був так близький до загрози свого кінця, як тепер. І в центрі цієї загрози є російська агресія, яка веде, загрожує знищити не тільки саму Україну, але весь світ. Це все про важливість цієї війни і про її масштаби цієї катастрофи. Без сумніву, війна є величезною катастрофою. Її не може мати жодного виправдання, але те, що я буду говорити далі в другій частині, це про те, що мимо того, що війна є великою катастрофою, вона насправді несе з собою певні нагоди. І про них варто вже говорити, особливо усвідомлюючи розмах цієї катастрофи, тому що вже зараз ми маємо думати, як не тільки подати цю катастрофу, а як можна вийти з цієї катастрофи з певною вигодою для себе і для всього світу. Отже, це перша частина нашого подкасту сьогоднішнього про війну і катастрофу, а зараз пізніше будемо говорити про війну як нагоду. Ну, може, я почну з загальної знаної цитати Геракліта. Пропускаю, що знаєте ви її всі, а хто ні, то варто вам її зачитати, що війна є батьком всього, царем всього. Вона зробила одних богами, інших людьми, одних рабами, інших вільними. Це є теза, яка не є аж така нова, вона є знана, хоча досить забута, тому що у нас була ілюзія те, що війна – це щось далеке, до нас немає прямого відношення, досить рідкісне, а я наголошую, Геракліт це добре. Люди в минулому добре це знали, Геракліт, що війни трапляються набагато частіше, ніж ми собі уявляємо. Коротше кажучи, як я говорив в попередньому подкасті, що, на жаль, війна є постійно супутником людської історії, тому можна казати, що війна є радше нормою, а мерою винятком. Це означає, що ми повинні миритися з війною, це означає те, що ми мусимо працювати на цей мир, тому що в природньому стані люди радше має тенденцію воювати не з одним, а не миритися між собою. Але так чи інакше, мимо того, що війна є величезною катастрофою, є майже нормою, мусимо признати, що, власне, війна є дуже часто рушієм історії, на жаль,
Так є. Насильство є дуже часто провокує величезні зміни. От, і один ефект його у них – воїн. Полягає цей ефект в тому, що вони є великі рушії історії, тому що, з одного боку, вони уможливлюють речі, які були неможливими раніше, а з другого боку, війни – це такі, знаєте, великі прискорювачі часу. За час війни, роки війни робляться речі, процеси завершуються, які за мирних часів набрали би декілька десятків років. Ну, приклад недавній, Україна майже 20 років стукалася у двері НАТО і Європейської Унії, їй не давали згоди, але забрало лише 2 місяці війни і включилося зелене світло. Те, що можна було зробити за 20 років, раптом стало можливе, на жаль, через катастрофу за якісь 2 місяці. Маємо приклади і старішої історії. Ну, ніхто не перевіряв ці дати, але це є таке свідчення чи оцінка, яка гуляє в історичних книжках, що, мовляв, в Києві перед першою війною було всього-навсього 10 сімей, які розмовляли українською мовою. Один молодий німецький дослідник показав несподівано для нас всіх, що насправді ці 10 родин жили майже в одній чи двох сусідніх вулицях в околицях теперішнього університету імені Тараса Шевченка. Тобто це було таке собі дуже маленьке гетто. І це було перед дні 14-го року. А за якісь 3 роки, в 17-му році, після падіння Російської імперії, після великої революційних змін, в Києві появилася величезна маса українців, Центральна Рада, і до осені 17-го року, насправді, ця Центральна Рада прийняла не тільки в Києві владу, але майже на більшість території України. І велике питання, звідки стільки українців взялося в Києві? Це питання, яке ставило перед багатьма російськими діячами, генералами, які були здивовані, очевидно, дуже, дуже негативно здивовані, бо вони вважали, що Київ – це мать городов русських, і тут раптом не бачать, що Київ український. Єдине пояснення, яке є, це, власне, ефект війни, тому що війна прискорює речі. Те, що в інших народах, в інших націях забрало 20-30 років перетворення селян у націю, за випадком випадку війни, за 3-4 роки перетворило в Україні селян українських в українців, і маємо цей ефект 17-го року. Я кажу це інакше. Якби нації мали паспорти, то в українському паспорті під роком народження стало 1914 рік. Інакше кажучи, війна Україна як нація, тобто як політична спільнота, як майбутня держава, народилася, власне, у вогні революції і воєн. Я не кажу, що це було неможливо без революції, без війни. Очевидно, це сталося б набагато пізніше і, можливо, з іншим сценарієм. Але факт залишається фактом, що Україна народилася у вогні війни і революції, через то вона має дуже тяжкі родові травми, які відчуваються протягом декількох поколінь. Ми можемо вийти за рамки української історії, бо, очевидно, тих випадків є набагато більше. І якщо ми говоримо про Європу, то ми дуже часто називаємо, що колискою Європи є стародавня грецька цивілізація, але ця цивілізація виникла за великим рахунком після грецько-перської війни. Перед тим існували грецькі міста-колонії, але це були радше окремі міста, а не одна велика цивілізація чи одна велика спільнота, їх було декілька сотень. Важливо також сказати, що з тих міст республік, які воювали, вирішили воювати проти персів, це був дуже великий відсоток. Більшість грецьких міст вибрало підданство перське. От, і тому вони були причетні до цієї війни. Насправді воювало не саме плем'я греків, а тільки частина греків, власне, навколо Фін і Спарт. Але, власне, ця війна, перемога в цій війні невеликого плем'я греків, любових греків проти перської, великої перської імперії підних і витворила цю грецьку цивілізацію, яка стала колискою Європи. Що казати? І батьком історії вважається Геродот, справедливо. Але Геродот пише свою історію як історію греко-перських воїн. Власне, завдяки цій війні і маємо появу мого нашого фаху, яким ми займаємося, це історики. Один з не тільки Геродот, але поява критичної історії пов'язана з Фукідідом, який в свою чергу писав історію Пелопонезьких воїн, який, власне, критикував Геродота за неточність зображення. І тому, власне, ми маємо, що Друга війна, Пелопонезька війна, привела до появи критичної історії. В ширшому розумінні слова,
маємо щось, що зробило нашу цивілізацію, не тільки європейську, але світову. Це так зване золоте правило моралі. Правило моралі, яке ми знаємо з християнської, в першу чергу, з вчення, але воно присутнє і в багатьох інших цивілізаціях. І це правило моралі звучить так, що не роби іншому нічого того, що не бажаєш робити собі. Це зване золоте правило моралі. І саме зародження моралі суспільної, воно вважається, що воно сталося так зване аксіальному віці, чи добі, це доба, яка тривала від 8 століття нашої ери, 3 століття нашої ери. І це поняття Карлса Ясперса, але що дуже важливо, це, власне, перехід до цього права золотої моралі, умовно кажучи, перехід варварства до цивілізації, він стався в період, власне, найбільш жорстоких, найбільш інтенсивних воєн. Досить сказати, що одною з підставових релігій, числів світовчень того часу, це є релігія Конфуція, конфуціанство, і вона народилася, власне, найбільш войовничий період китайської історії, так званий період держави, які ми з собою воювали. Це було майже два століття, між 451 роком до 221 року. І це те, що привело на надзвичайні руйнування, втрати серед людського населення, але в кінці це дало і саме конфуціанство. Саме поняття міжнародної системи, міжнародної мирної системи, є також наслідком воєн. Якщо говорити про сучасну систему, то її коріння сягають до Вестфальського миру 648 року. Нагадаю, це мир, який вклався після 30-літньої війни 17 століття. Війна надзвичайно кровавої, яку можна порівняти з війною 14-45 років. За загальними оцінками, під час цієї війни загинуло майже третина всього населення німецьких сусідніх територій, що дуже схоже на втрати українців. Між 1945 роком. Це надзвичайно кровава війна, одна з найбільш кровавих війн в світовій історії, яку порівнюють з Другою світовою війною, але здатом цієї війни стала поява Вестфальської системи, яка означала, що визнання суверенітету окремих держав, і що жодна держава не має права втручатися в справи іншої держави, тому що вони між собою визнаються взаємно рівними. Це ніби таке просте правило, але це правило забрало 30 років війни, щоб на нас становилися міжнародні політиці. І коли ми зараз говоримо про світопорядок, то багато хто закликає, власне, щодо відновлення оцієї Вестфальської системи. Саме поняття, скажімо, Червоного Хреста. Це є організація, яка виникла після битви під Сольферіно. Це була битва, яка була з найбільш кровавих в цій частині світу. Битва між Австро-Італо-Французької війни 59-го року. Зразу скажу, що це була ця битва, в якій взяли участь дуже багато наших земляків, галицьких і буковинських русинів. Про це, зокрема, пише Федькович в своїх погодах, який також був офіцером під час війни. Це надзвичайно кривава битва, але, власне, характер цієї битви привів до появи Червоного Хреста, до ідеї, що треба рятувати солдат, які зазнали тяжких поранень на полі бою. Якщо говоримо до приклади ближче до нас, 20 століття, то мусимо сказати, що важко уявити собі прогрес сучасної науки і техніки без воїн. Тому що за означенням найбільш продові технології – це технології, які розвиваються, появляються у військовій галузі. Такі речі, як реактивні двигуни, транзистори, комп'ютери та, зрештою, інтернет, вони появилися як воєнні технології. Скажімо, транзистори, які війшли в світ технологій досить нелегко. Головною проблемою було те, що вони, виготовлення їх було досить дорогим. От вони вживалися майже виключно в військовій промисловості. І тільки в 60-х роках, коли знайшли спосіб здешевити виробництво транзисторів, вони стали основою для появи нової радіотехніки і телебачення, яка дала цей великий бум на споживацькому ринку. Те саме інтернет. Інтернет, це прототипом інтернету було створення такого собі проєкту, який називався APRANET, The Advanced Research Projects Agency Network. Це був проєкт, який був фінансований американським департаментом оборони, який дозволяв зв'язувати комп'ютери в одну мережу. Найбільше, напевно, наслідки війни видно у медичній сфері.
про 14-й рік, про війну, першу війну говорили як про вакцинований апокаліпсис. Бо це, власне, ця війна привела до практики масового вакцинування. Зрештою, появи пеніциліну, напевно, цього медичного медикаменту, який найбільше вплинув на зміну в сучасній медицині, це є пов'язано з Другою світовою війною. Нагадаю, вона була, сам пеніцилін був відкритий ще в 28-му році. Флемінг відкрив досить випадково, але він вважав, що це випадкове відкриття не має жодного великого значення, але все змінилося з початком британсько-німецької війни 40-му році, тому що виявилося, що цей пеніцилін при вжитку врятує життя багатьох людей, поранених після полю болю. Зрештою, те, що знають багато хірургів з історії хірургії, кількість операцій, які треба робити після бою, масштаби цих операцій і всі інші, дає досвід такий, що, по суті, війна дає найбільший прогрес у розвитку хірургії. Якщо говорити про певні категорії населення, то, може, скажемо, що найбільша емансипація, яка сталася у світовій історії, емансипація жінок, є також наслідком війни, першої війни. Тому що до цієї війни, 14-го року, ідея, що жінки можуть мати рівні права з чоловіками і займатися тими самими професіями, займатися жінки, виглядала абсурдною. Це була шалюційна ідея. Війна це все змінило, оскільки війна перша була масовою, ну, і тотальною війною, і все молоде чоловіче населення було мобілізоване на фронт, то виникла потреба замінити цю робочу силу. І, очевидно, жінки, цю замінку були, заміною були жінки, брати, сестри, матері цих солдатів, які були на фронті, і показалося, що не виконують ці функції праці не гірше від чоловіків, а часом краще. І жінки не тільки працювали на заводах чи фабриках, але появилися ті професії жінок, які раніше були злими мислями. Жінка-поліцейський, жінка-пожежник. Тобто виявилося, що якщо жінки можуть виконувати ту саму роботу, ті самі функції, що й чоловіки, а час набагато краще від них, то природньо виникло питання, чому жінки не мають таких самих політичних прав. І це привело значною мірою до появи загальновиборчого права, коли жінки дістали право вибору і інших речей. Оце, може, найбільший поступ в історії фемінізму, і про це можна почути в одному з тих подкастів, який є доступний на платформі The Ukrainians, який називається «Пігулка еволюції». І закликаю вас, захочуть цей подкаст послухати більш детально. Очевидно, війна також є періодом соціальних ліфтів. Найбільше це було відчутно під час наполеонівських воєн, коли середній вік маршалів в армії Наполеона становив 25-30 років, що було немислимо, тому що в старих арміях, аристократичних арміях, середній вік сягав 60-70 років, і це має перевагу. Ми знаємо зі статистики воєн, зокрема війн 20-го століття, що в перші роки війни найбільше гинуть пропорційно польові командири, які є фахові командири. І це приводить до того, що виникає потреба їх замінювати. І дуже часто цими командирами стоять люди, найбільш кмітливі люди, найбільш досвідчені люди, власне, так званих соціальних низів. І таким чином війна стає великим соціальним ліфтом. Одним з несподіваних показників війни, це дослідження Пікеті, він показав, що між 1953 роком, тобто періодом між Першою і Другою світовою війною і наслідками, одна з найбільших змін стосувалася того, що зменшився розрив між бідними і багатими. Очевидно, від війни страждають всі, але пропорційно маєтки багатих людей втрачаються більше, ніж те, що мають бідніші. І це доведе до якогось збільшення почуття певної соціальної справедливості, соціальної солідарності. У випадку України ми розуміємо, що війна, і це вже бачимо на своїх очах, створює шанси до деолігархізації. До послаблення, може, зникне олігархічного ладу. Звичайно, це не означає, що він зникне автоматично, але ми бачимо, як послабився вплив олігархів на Україну і на її політичний лад. Війна також дає поштовх не тільки технологіям, соціальним мерствам і інше, але війна дає поштовх для архітектури, до будівництва, зокрема, для архітектури міської, тому що не секретом є, що Перша війна, а особливо Друга війна, головним чином відбувалася в великих містах, і вони знали найбільше руйнування, це привело до потреби відновлення. І вже зараз говориться про те, що війна в Україні вже дозволяє зараз думати про переосмислювати міське планування.
і взагалі структуру будівництва таке всі інше. Зокрема, війна позбавила оцей радянський спадок цих квартир, хрущовок, і чи на їх місце повинно щось нове. От це буде великий поштовх урбанізації, і є шанс, що Україна може пройтися одне з найкомфортніших країн для життя, зокрема українські міста. Але це почне питання після перемоги і підбудови. Ну, скажучи про питання правопорядку світу, то ми розуміємо, що перша війна привела до появи національних держав як основної структури сучасного світу. Нагадаю, що початком цього перетворення зі світу імперії, світу національних держав, зі світу монархії, світу республік поклала Французька революція. Але це був початок, який завершити якого вдалося тільки в Першій світовій війні. Тому що перша війна в більшість держав починали як імперії монархії, кінчилися як республіки національної держави. І тому міжнародна держава, яка виникла після першої війни, називалася Ліга імперії, Ліга націй. І так само після Другої війни не організація об'єднаних імперій, а організація об'єднаних націй. Нація стала основною структурою сучасного світу, і це також є ефектом війни. Тобто війна зруйнувала імперії і легітимізувала революційний принцип «кожна нація – своя держава». Тому що кожна держава не витримує, тяжко витримувати війну, тому що війна виникає величезне напруження сил, енергії, зусиль, але виявляється, що імперії найменше здатні до витримання цього такого великого напруження, і після війни вони розвалюються, особливо після першої війни, особливо, а також і після другої, коли був остаточний крах колоніальної колоніальної системи. Одна з небагатьох імперій, які залишилися, це Російська імперія, але ми розуміємо, що ця війна має всі підстави поставити крапку над існуванням Російської імперії. Тому, зокрема, тому, що Росія, Україна нарешті виходить з обіймів російського, руського міра. Очевидно, якщо Україна виходить, то і питання Білорусі в цьому мірі стає дуже під великим значенням. Одним словом, ми маємо не тільки шанси для руйнування, остаточного руйнування Російської імперії, але руйнування самого руського міра. Щодо самої України, то вперше ми бачимо цей ефект, несподіваний ефект, що попри ті величезні втрати, які мають Україну, страждання, катастрофи, українці вперше оцінюють розток подій в Україні позитивно і вперше за всю історію 30 років українці довіряються власній державі. А це показує українцям цілком реально, що можлива інша держава. Держава, яка працює з іншим принципом, ніж працювала попередні 30 років. Тобто, якщо раніше, за останні 30 років, єдиним мотивом для участі держави, чолним мотивом була фінансова мотивація і величезні корупційні потоки, то після 24 року нарешті держава дістала новий сенс. Сенс екзистенційний. Бути опорою людей, бути захистом для загрожених допомоги в біді. І це величезна зміна. Інший показник, який є очевидним після 24 липня і лютого, який зазнав великої зміни, це індекс корупції. Найкращий, найвищий показник відсутності корупції – це, власне, за останні роки війни, починаючи 14-го року, а ще більше за останній рік. Це показник дуже суттєво. Також ми бачимо, як стається ця зміна, важлива зміна, продовжується, але тут в Україні в час війни не було особливо великого зрушення. Це теж зміна самої структури економіки. Зокрема, сервісна економіка, яка найбільш тривка, яка дає найбільший ефект часи війни, зокрема, IT-сектор, дає найбільший експорт за минулий рік. Тобто, я не застерігаю, що я не співаю зараз оду війні. Це не те про те, знаєте, що от війна – це така велика благодать. Насправді, війна – це катастрофа. Але просто я хочу сказати, звернути вашу увагу, що війна творить також можливості, які рівноцінні, рівнозначні до тих катастроф, які ми зараз переживаємо. От, і очевидно, що ми мусимо з цього скористатися. Але, говорячи найбільш теоретично, робить якось узагальнюючи ці всі речі, я хочу звернути вашу увагу, що майже всі країни, які є розвинуті країни, які належать до країн так званих G7, ті країни, які зараз активно допомагають Україні, всі вони пройшли через щось подібне, як прийшла Україна. Україна має 30 років незалежності, і зараз, оглядаючись назад, ми розуміємо, що це не були мирні часи. Часом мали ілюзію, що нам вдасться це зробити мирно, але ми розуміємо, що ті 30 років були роками трьох революцій і, можна сказати, двох воєн, якщо рахувати 14-ту війну як зокрема війну.
Це нагадує нам на цю саму війну 20-го століття, 30-літню, яка з 16 по 45 рік, яка, зокрема, творила Україну, Україну, про яку ми говоримо, ще не Україну, країну, яка мала великі родові травми насильства. Зараз, можливо, ці травми будуть набагато менші. Маємо таку надію, зокрема тому, що протягом 30 років незалежності в Україні появилося покоління, яке не мало цієї травми, покоління ровесників незалежності. На жаль, вона зараз цю травму може мати, тому що вона зараз є або на полі бою, або відчуває цю загрозу. Ми не знаємо, як це далі буде розвиватися, це все залежить від тривалості війни, але факт залишається фактом, що ці 30 років української незалежності – це були роками війн і революцій. І це не є щось виняткове, тому що це є, як виглядає, необхідним, неминучим періодом кожної молодої держави. Не є це моє порівняння. Вперше це порівняння навів професор Роман Шполюк з Гарварду, коли відзначалося 10 років української незалежності. І він звернув увагу на той факт, що насправді, коли ми говоримо про молоді держави, їх не варто порівнювати з сучасними сусідами, скажімо, сучасною Україною, сучасною Польщею. Очевидно, Польща і Україна живуть в тому самому часі, в календарному часі, в економічному часі, але вони живуть в різний час історичний. Тому що ця його теза, яку я сильно підтримую, насправді Україну треба рівняти не з сучасною Польщею, а Польщею після 30 років відновлення своєї незалежності. Польща відновила свою незалежність в 18-му році, отже, треба думати, що вона зараз приблизно Україна проводить в тому самому стані, що Україна в 48-му році. Тобто, знову бачимо, це час, коли є велика неспокою, переворотів, спокуси авторитаризму, Пілсудський, вбивство президента, зникнення Польщі як держави під час війни і таке всі інше. Тобто, це є загальна норма. Загальна норма, якщо ми хочемо розуміти Україну, сучасну Україну, то нам треба рівняти, мовно кажучи, не сучасну, а Сполучену Штати Америки. А з Америками перші 30 років незалежності, мовно кажучи, десь 810-820 рік. В той самий час, як твердить Ернандо де Сото, один з найбільш відомих економістів, сучасна Америка, тогочасна Америка дуже нагадувала, скажімо, клінічців Кучми. Це була така саме периферійна, слабка, корумпована держава. Нічого не глядало те, що в майбутньому це буде держава, яка буде входити в число найбільш розвинутих економік і політичних систем світу. От, тобто, загальна теза є така, що ми бачимо, що майже всі країни, які зараз на G7 пережили дуже довгий, інтенсивний час, період воїн-революції, всі без винку. Чи ми говоримо про Англію 17 століття, чи про Францію, починаючи від Французької революції, кінчаючи десь 50-м чи 70-м роком 19 століття, чи про Німеччину, чи про Польщу, власне, ми бачимо це весь такий довгий період оцього переходу, стану, коли це молода держава стає на ноги, але, на жаль, це становлення держави пов'язано, власне, з революціями і війнами. І щось подібне зараз переживає Україна. Питання тільки, чи Україна переживе. Тобто Україна переживе це, але в якому стані вона це переживе? Чи вона скористається тих самих переваг і стане подібна, до своєї сусіди Польщі чи до Америки, про що я говорив. І тут дуже важливо зрозуміти повну логіку. І логіка – це історія, про яку говорять економісти. Що якщо говоримо про молоді держави, зокрема молоді держави, які виникають поза центром Західної Європи на периферії, так як Україна чи Північна Америка, то дуже важливо зрозуміти, що ці держави не можуть звати чисто еволюційно, що ідея поступових повільних змін не працює. Стратегія равлика чи черепахи певно, але повільно, вона не веде до радикальних змін, вона тільки консервує стагнацію. Тобто, насправді, для цих країн периферійних головною стратегією – стратегія стрибка. Стрибка жаби, заскокування на іншу траєкторію. І дуже важливо, як показує досвід, і про що говорять історики, цей стрибок жаби, оця радикальна зміна траєкторії розвитку, стається не від доброго життя, а в моменти найгостріших, найглибших криз. Коли відчуття, що гірше вже бути не може, тому пора міняти спосіб життя, права провадити радикальні реформи. І, як показує історія, знову ж таки, одною з таких найбільш гострих криз є, власне, війна. Війна змушує нас до змін, тому що, якщо цього не робиться, то ми
постаємо перед питанням дальшого існування. Тобто війна є екзистенційна загроза, і цю екзистенційну загрозу можуть відкладати дуже радикальними способами. Отже, завершую. Війна є величезною катастрофою, без сумніву, нема жодних тут, знаєте, виправдань. От, і дай Боже нам цю війну якомога швидше закінчити, очевидно, перемогою. Але ми повинні налаштуватися на те, що ця війна надовго. І тому радше ми маємо неймовірно тішитися, якщо ця війна скінчиться швидко, аніж налаштовуватися, що на швидку кінець війни і розчаровуватися кожен раз, коли цей кінець не приходить, впадати в депресію. Бо депресія – це один з тих факторів, який працює проти нас. Але ми бачимо певну перспективу, певну альтернативу. Ця перспектива – те, що з цієї війни Україна може виходити цілком інакше. В Україні в час війни гине, палає, згоряє російський світ, руський мір, згоряє історія, згорають дуже багато тих фактів минулого, які тримали нас і не давали нам рухатися вперед, і Україна дістає можливості для величезного стрибка. Якщо ці умови виконаються, то Україна після перебудови, відбудови, перебудови, бо це пов'язане, перебудова, відбудова, не тільки відбудова, але перебудова зміни радикальних правил гри, то якщо ця відбудова дійсно була перебудовою, то я маю велику надію, шанси, і історія мені дає підстави для цього, що Україна може стати таким собі центральноєвропейським тигром, що з назвав Тайваня, Сінгапуру чи сусідньої Польщі, а це означає, що цілком зміниться архітектура Європи і архітектура цілком нового світу. Питання, яке постає, це питання, яке історики не мають відповіді, і це питання, яке радше стосується вже не тільки історії, а радше філософії, чи навіть богослов'я. Чи можливі зміни без насильства? Чи неможливий розвиток цивілізації без воїн? Відповіді однозначно немає, але відповідь, яку можуть дати історики, що зміни можливі, якісні можливі, але, направду, ці зміни тільки забирають більше часу, і не факт, що вони стаються. Власне, війна є важливим тим, що вона скорочує час і робить речі неможливі можливими. І тому я закликаю самого себе і всіх, хто слухає передачу, думати в цих категоріях також. Війна не тільки катастрофа, війна як нагода. І було би гріх цією нагодою не скористатися. Дякую за увагу.